Всім привіт! Сьогодні вроді би такий непоганий осінній день. Уночі був у нас мороз. Ну, приготовимо мотоблок, зараз одіну фрезу. І попробуємо фрезерувати. Надо участок сфрезерувати під посадку цибулі на зиму. Ну, земля дуже мокра, так як пару днів назад був дощ. І завтра стоїть дощ. Ну, і треба сьогодні його якось сфрезерувати. Так що, одягаю зараз фрезу і пробуємо. Прохожу, покажу перший проход такий. Отак. Ну, отлично, для першого проходу дуже хорошо. Отак виходить. Ну і зараз ще один проход зроблю. Ну, я скажу вам все одно, чи мокра вона, чи не мокра, фреза справляється ідеально.
Ну все, работа закончилась. Вот такая вот красота именно фрезою. Да, хотя даже и земля и сыра, но вона вот так и перемолотила у два прохода. Ну и теперь земля розпущена, и вона быстрее просохне. Так что там мне писали, что плугом не пользуюсь. В принципе, правильно. Плуг він и не нужен з того. Ну, бывают участки и такие ситуации, где и плуг, конечно, не помешает. Ну, а если чисто дома, то да. Фреза самый топовый вариант. Без всяких проблем. Немає ни грудок. И вот так вот. Красиво и отлично. И кстати, и не так уж и важко. Все, была такая вот осенняя фрезеровочка под посадку цибули. Все, всем спасибо, всем пока.